Сильний союзник та протидія агресії Москви. США та Україна підписали хартію стратегічного партнерства. Білоруські силовики зі снайперськими гвинтівками та гранатометами. Міноборони Польщі оприлюднило відео з кордону з Білоруссю. Медики і працівники комунальних підприємств МОЗ збирається розширити перелік професій, для яких обов'язкова вакцинація. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на фронті під щільний вогонь з ворожої артилерії калібру 122 мм та 120-х мінометів потрапили наші позиції біля Мар'їнки. Ворог цинічно бив її з Петровського району окупованого Донецька. Як зазначили у штабі, відстань до найближчих житлових будинків становила 100-120 метрів. Українській армії ці вогонь у відповідь не відкривали, аби не наражати на небезпеку мирних жителів. Напередодні зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Про те, як минула доба на передовій, розкаже Ігор Лавинок. Він пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Тобто не осколочний, коли попадає на землю, просто він одразу розривається, а це іменно фугасний. Свіжі вирви, осколки та залишки від ворожих мін і снарядів. Ось так тут виглядає перемир'я. Передова на Світлодарській дузі. З окопів та бліндажів без потреби наші солдати не виходять, адже тільки земля рятує від смертоносного металу, а ворог ним рясно поливає українські позиції. Даємо відповідь, тобто ми їх утихомирюємо потихоньку, і з їхньої сторони вогонь припиняється. На день. Тут обстріли кожен день у нас. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. А давати по зубах ворогу армійці вміють добре. Днями на цій ділянці наші солдати ще й відігнали супротивника з його позицій. Плюс, прийняв плюс туди же. Слушай. Трохи некомфортно вони себе почувають, що ми до них вже, так сказати, знаємо їхні позиції, звідки вони спостерігають, ведуть вогонь, ці ближні їхні позиції. Ми до них вже пристрілялись, працюємо дуже точно, злагоджено, і їм прийшлося відійти трохи подалі, на метрів 200. Тепер вони вже звідти ведуть вогонь, звідти вже бояться. А тут ще й іронія долі. Вороги хотіли підпалити поле димовою шашкою, аби вогонь перекинувся на українські позиції. Але сталося навпаки. Зайнялися укріплення неприятеля. Він вилазив зі свого спостережника і підпалював дим. Тобто він хотів підпалити дим і кинуть перед нас. Він його підпалив, цей дим, і в нього в руках зірвався. Тобто із-за цього, що він його підпалив, в них згоріла спостережний пост і бліндажка. Десь там, походу, було і БК, тому що взривалося. Олександрові 48. Боронить Україну на фронті 7-й рік. А до війни на Сході був підприємцем, мав достаток. На ринку були свої точки. Тобто, і з Криму поки ще не віджали, з Херсона там фурами лучок, арбузик, динька, таке все це. Утім, Олександр не змирився, коли на рідну землю напав ворог. Каже, бізнес зачекає, бо є справа важливіша за нього. Так, не зміг повернутися я до підприємницької діяльності, щось мені не це. Все їжджу і їжджу, все, думаю, може повернутися з перемоги, так сказати, щоб крайня моя ротація була вже з перемоги. З Донеччини Ігор Лавинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Противник розміщує важку зброю у житлових кварталах населених пунктів Луганщини. Про це йдеться у звіті ОБСЄ. Спостерігачі зафіксували гаубиці 122-го калібру та БТР посеред людських помешкань у непідконтрольній уряду Брянці. Раніше у штабі ООС неодноразово зазначали, що представники незаконних збройних формувань ведуть вогонь із житлових кварталів, аби унеможливити удари у відповідь. США і надалі надаватимуть військову підтримку Україні, зокрема і летальну зброю, таке заявив державний секретар Антоні Блінкен під час прес-конференції у Вашингтоні. Він нагадав, що цього року США надали Україні більш як $400 мільйонів. Напередодні Антоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підписали хартію стратегічного партнерства між країнами. Вона визначатиме основні напрями відносин у ключових сферах на десятиліття вперед. Ми занепокоєні доповідями про незвичну військову активність Росії поблизу кордонів України, як і раніше. Ми ретельно стежимо за ситуацією у регіоні і перебуваємо на постійному контакті з нашими союзниками та партнерами. Будь-яка ескалація або агресивні дії не залишаться без відповіді. Найкращий спосіб стримати російську агресію – це дати зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, а також має сильних союзників, які не залишать її один на один з агресією Москви, що постійно зростає. Я вже не раз повторював, що російська агресія проти України закінчиться тоді, коли Україна посяде своє місце як частина Заходу, інституалізована та беззаперечна. Україна готова до будь-яких провокацій на лінії розмежування. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував західним партнерам за надання оперативної розвідувальної інформації. Натомість закликав не нагнітати ситуацію, бо, мовляв, це сприяє ворожій інформаційній агресії. Скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Дивує і лякає те, що це раптом стало відкриттям для деяких експертів, журналістів, деяких блогерів, які здійняли медіагвалт. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. На українсько-білоруському кордоні посилюють захист і готуються до можливих провокацій. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін, ймовірно, напрямки, які можуть обрати мігранти, уже визначені. Нагадаю, довжина кордону між Україною та Білоруссю понад 1000 кілометрів. У нас 218 кілометрів кордону. Ситуація стабільна, але всі силові відомства скоординовані і фактично проводяться дії для посилення охорони кордону. Прикордонна служба і Служба безпеки України, Нацполіція, Нацгвардія. У нас діє координаційний штаб, ми постійно на зв'язку з керівником загону прикордонної служби, Служби безпеки України в ОДА. Проводиться координаційна нарада. Державний кордон цілодобово патрулюють наряди зі службовими собаками, прикордонна авіація, ведеться спостереження з постів спостереження, а на водних ділянках кордону застосовуються катери Держприкордонслужби. Наразі нами біля кордону не спостерігається скупчення людей в цивільному одязі, яких можна було розцінювати як потенційних нелегальних мігрантів. Вже наступного тижня ЄС може запровадити санкції через міграційну кризу на білорусько-польському кордоні. За даними видання «Політико», до чорного списку, окрім білоруських авіакомпаній, можуть потрапити кілька російських. Вони доправляли нелегалів на білоруську територію. Тим часом Міноборони Польщі оприлюднило відео з кордону з Білоруссю. На ньому з білоруського боку видно людей у військовій формі зі снайперськими гвинтівками та ручними гранатометами. У Варшаві назвали це демонстрацією сили Лукашенка, а білоруські Міноборони заявило, що відтепер повітряні кордони Білорусі патрулюватимуть російські бомбардувальники. Наразі йдеться про 2 літаки російських ВПС, які здійснюватимуть вильоти з території Росії. Яка нині ситуація на кордонах Білорусі з Польщею та Литвою, розкаже Тетяна Логунова. На кордоні Білорусі з Польщею дим від багать. Біженці, які живуть у наметах просто неба, розпалюють вогонь, щоб зігрітися в морозну погоду. У таборі кілька тисяч людей, серед них багато жінок і дітей. Є навіть немовлята. Варшава та Мінськ ведуть активну інформаційну війну. Білоруси опублікували свіже відео з табору біженців. На кадрах видно закривавленого чоловіка, який начебто зазнав поранення під час спроби прорвати кордон. Поляки у відповідь оприлюднили своє відео. На ньому білоруський силовик стріляє в повітря, щоб налякати людей. Не припиняється і обмін політичними звинуваченнями. Натхненник атаки, яку нині проводить Лукашенко у Москві, це президент Путін. Ми впевнені, все, що відбувається на східному кордоні Польщі, це елемент більшої операції, скоординованої атаки, це війна нового типу. Політичний шантаж білоруського держави продовжується. На підході 5-й пакет обмежень, о чому судачать уже на Заході, поводом яких на цей раз став міграційний кризис, спровоцирований самим же Євросоюзом. Новий пакет санкцій у Брюсселі справді готують. За даними ЗМІ, серед фігурантів чорного списку 30 юридичних та фізичних осіб, зокрема міністр закордонних справ Білорусі, відомство якого масово видає візи біженцям, та авіакомпанія «Белавія», яка доправляє мігрантів до Мінська. Ми маємо справу з жорстокою гібридною атакою на кордонах ЄС. Білорусь у цинічний і приголомшливий спосіб використовує як зброю страждання біженців. Ми відповімо на цю атаку і вже звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати необхідні заходи. Свої пропозиції з врегулювання міграційної кризи висловлюють і окремі держави Євросоюзу. У Німеччині, наприклад, згадали про Україну. Залучити до подолання міграційної кризи Київ запропонував депутат від Соціал-демократичної партії Німеччини. В інтерв'ю журналістам Ніль Шмітт сказав, є ідея поговорити з сусідніми країнами, які не входять до Євросоюзу, як от Україна, і домовитися з ними, щоб тимчасово прихистили біженців. На той час, поки країни ЄС розглядатимуть їхні прохання про надання притулку. Неспокійно і на кордоні Білорусі з Литвою. Там теж фіксують збільшення спроб нелегального перетину кордону. І на білорусько-литовському кордоні запровадили надзвичайний стан. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Майже 25 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 652 пацієнти померло, одужало майже 19 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині та Харківщині, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Нагадаю, нині у червоній зоні 17 регіонів України у Мінохорондоров'я збирається розширити перелік професій, для яких обов'язкова вакцинація. Міністерство охорони здоров'я направляє на громадське обговорення і погодження з іншими міністерствами наказ про розширення переліку професій, вакцинація для яких є обов'язковою. Цього разу мова йде про працівників закладів охорони здоров'я державної і комунальної форми власності, працівників органів місцевого самоврядування, працівників підприємств, установ і організацій, що належать до комунальної власності відповідних територіальних громад. Черкаська область уже від завтра перейде до червоної зони. За останній тиждень показник захворюваності тут стрімко зріс. Профільні медичні заклади для ковідних пацієнтів уже працюють на межі, а рівень смертності не зменшується. У чому причина і чи готова область до суворого карантину, розкаже Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою в такому режимі нині працює ковідне відділення Черкаської міської інфекційної лікарні. Тут майже 200 пацієнтів і всі в тяжкому стані. Більшість хворих або під'єднані до апаратів ШВЛ, або в кисневих масках. Пан Микола на лікарняному ліжку вже третій тиждень. Його стан медикам вдалося стабілізувати, але без кисню чоловік довго не витримає. Зараз складна ситуація, то без кисню я не можу. Та лікарів не так бентежить кількість пацієнтів, як висока смертність. Чи не щодня лише на Черкащині від ковіду помирає до 3 десятків людей. За минулу добу лише в Черкасах 14 смертельних випадків. Медики кажуть, головна причина – це ускладнення, яке дає агресивний штам вірусу Дельта. Це ускладнення тромбоутворення йде в організмі, тобто передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чихнути, кашлянути, тромб обривається. Та порожніми ліжка надовго не залишаються. З кожним днем профільні відділення перетворюються на справжній конвеєр. Вдвічі потреба більше на госпіталізацію, вдвічі потреба більше на інтенсивну терапію. І на сьогоднішній день в обох відділеннях, де є відділення інтенсивної терапії на 6 ліжок, пацієнтів знаходиться втричі більше. Черкащина – одна з небагатьох областей, яка ще залишалась у помаранчевій зоні. Та, схоже, і її час настав. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки напередодні ухвалила з 12 листопада перевести область до червоної зони. Що це означає? Це означає, що в нас будуть введені додаткові обмеження, буде заборона діяльності торгівельних центрів, непродуктових ринків, кінотеатрів, театрів, заборона масових заходів. Утім, для щеплених життя майже не зміниться, як і для закладів, де 100% працівників імунізовані проти ковіду. Станіслав Кухарчук, Поліна Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Сплеск захворюваності у Німеччині. За минулу добу там інфікувалося понад 45 тисяч, майже двічі більше, ніж тиждень тому. Відділення інтенсивної терапії переповнені. Лікарі кажуть, що знову працюють на межі своїх можливостей. У сплеску звинувачують у повільнення вакцинації. В Німеччині наразі повністю вакциновано 67% населення. Утім, в уряді вважають це недостатнім, аби стримати інфекцію. У Франції розпочинається п'ята хвиля епідемії коронавірусу, заявив тамтешній міністр охорони здоров'я Олів'є Веран. В Україні два дні поспіль фіксують понад 10 тисяч нових заражень. Через сплеск захворюваності президент Франції Емманюель Макрон оголосив нові вимоги щодо вакцинації. Зокрема, з 15 грудня паспорти щеплення осіб віком за 65 років вважатимуть недійсними, якщо вони не зроблять повторної вакцинації. Ізраїль сьогодні проведе перші у світі національні навчання, щоб перевірити готовність державних відомств до спалаху нового смертельного варіанту ковіду Омега. Його ще не виявили в Україні. Відпрацьовуватимуть, зокрема, запровадження комендантської години, інформування та тестування населення, організацію дистанційного навчання. Усе відбуватиметься у форматі військових навчань. Наразі в Ізраїлі повністю вакциновані 61% населення. У Євросоюзі хочуть вакцинувати дітей від 5 років. Дослідження щодо цього тривають вже 2 місяці, заявили у Європейському агентстві з лікарських засобів, що базується в Амстердамі. Випробуватимуть препарати компанії Модерна та Pfizer. Раніше їхні вакцини схвалили у Європі для щеплення дітей від 12 до 17 років. Водночас у США компанія Модерна поки що чекає схвалення для вакцинації дітей та підлітків до 18 років. Дітей віком від 12 років дозволили вакцинувати від коронавірусу в Грузії, таке повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Тамара Габунія. За її словами, рівень захворюваності серед дітей невисокий, але вакцинувати їх дуже важливо. Щеплюватимуть юних пацієнтів препаратом від компанії Pfizer. До цього часу укол від коронавірусу могли отримати лише громадяни старші 16 років. В Італії 16-річна дівчина виграла суд у батька антивакцинатора. Чоловік не живе з родиною та робити щеплення проти коронавірусу доньці заборонив. Водночас мати була не проти. А для щеплення необхідна згода обох батьків. На засіданні суду батько теж не з'явився. Дівчинка та її мама виграли справу. На Буковині можуть оголосити ще один карантин. Там виявили африканську чуму свиней. Вірусне захворювання підтвердили в мертвої свійської тварини та в дикого кабана, якого вполювали мисливці. Більше розповість Іван Цірецький. Чернівецька область, село Горбівці. На місцевому сміттєзвалищі днями виявили тушу. Буквально на цьому місці була знайдена свиноматка, велика десь масою, вагою десь 160-170 кілограм. Значить, зразу були взяті на аналізи передня нога і внутрішності. Експертиза підтвердила, тварина заражена африканською чумою. Тушу одразу утилізували, а місце навколо ретельно продезінфікували. Звідки взялася вона на звалищі, селяни лише здогадуються. Кажуть, що це могло бути хтось з сусіднього села привезти. Скинули, одні кажуть, що хтось трактором привіз. У Горбівцях приблизно 300 дворів. Майже в кожному вирощують свиней. Витрачають на це тисячі гривень, багато часу та сил. І попри затрачений ресурс, це дає селянам упевненість, що зима не буде голодною. А через виявлення збудника чуми кожна з тварин опинилася під загрозою знищення. А це майже 500 голів. Не буду що їсти. Що буду їсти? Пенсія мала, ціни дорогі в магазині, кусок м'яса за скільки я купив в магазині. До карантину з блокпостами чи масового забою худоби в селі справа поки що не дійшла, а місцеві жителі не чекають офіційного рішення. Поспіхом взялися різати свиней. Якщо не буде масової загибелі, яких через 2 неділі, то воно само собою пропаде дана проблема. Тільки так, бо люди на це, я думаю, більше погодяться, чим введення якогось карантину чи якоїсь утилізації свиней. Здоров'ю людей африканська чума свиней не загрожує, проте селяни все одно ставляться до захворювання з пересторогою. Як цієї слабості ковіду боються, так і цього. Не дай Боже, дає на людей, дає на свиней. Надзвичайна протиепізоотична комісія таки ухвалила рішення про 3-кілометрову зону навколо сміттєзвалища. Її оголосили зоною захисту. Крім Горбівців, сюди увійшли ще 3 села. Упродовж 40 днів тут перевірятимуть усіх тварин. В зв'язку з тим, що цей наш заражений об'єкт був все ж таки не в якомусь приватному угідді, а був знайдений на сміттєзвалищі, тобто це був окремий об'єкт, тому наразі не йдеться мови про те, щоб знищувати тварин. Водночас фахівці стежитимуть, щоб люди не продавали свинини. Також посилять контроль за реалізацією м'яса на ринках. Крім того, африканську чуму виявили в дикого кабана. Мисливці вполювали хвору тварину в лісі за 40 кілометрів від місця спалаху. Тепер усіх кабанів у цій місцині мають знищити. Іван Цірецький, Ігор Рігаб, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На Прикарпатті масово пересихають криниці, люди ходять по воду за декілька кілометрів або ж купують її в магазині. Чому прикарпатці потерпають від нестачі питної води? Жанна Дучак з'ясовувала. Води нема. Зачерпнути відром води пан Петро вже давно не може. Криниця майже пересохла. Що тільки не робив, і поглиблював, і прочищав, та води більше не стало. Стає на те, щоб посуду помити, стає, щоб їсти наготовити, отако. Тому це є проблема. Але то не тільки в мене, тож сусідів теж є одна, друга, третя, крайні хати теж. Начебто там і потічок, а води немає. А для пиття воду родина вже давно возить із сусіднього села за 4 кілометри. Це проста вода, яку ми привозимо із Підлісся, гарне джерело. І тому ми їздимо, беремо, щоби пити. Пані Галина так далеко ходити не може. Із чоловіком мають інвалідність, тож воду купують у магазині. Ситуація така, як у сусідів, також критична. Можна відром зачерпти, дуже вода грязна, з намулом, з піском. Пересихати криниці в Старому Лисці почали близько 6 років тому. І це при тому, що через село протікає річка. Стоїть от відро, стікає вода дощова, ми економимо для таких технічних. Полити вазони, помити взуття, щось таке. Жодна капля не пропадає. Але це проблеми не вирішує, нарікають селяни. Кажуть, вихід – централізоване водопостачання. У селищній раді кажуть, дефіцит води у громаді справді є, але ситуація поки що не критична. І сподіваються на дощі. А от щодо водогону, то його планували зробити ще 11 років тому, каже голова ОТГ. Сільська рада тоді навіть виграла міжнародний грант. Люди в той більшості відмовилися від проєкту ДЕСПРО, де швейцарський проєкт мав нам допомогти навіть по будівництву. І у нас десь в той момент не було такої проблеми. Експерти ж кажуть, нестача води не лише в Старому Лисці, а й по всьому Прикарпатті, бо різко впав рівень ґрунтових вод. Причин тому багато. Серед головних – нерівномірність та недостатня кількість опадів. У деяких районах дощів не було з липня. Якщо у нас випадають опади, то вони в основному локально випадають, а не як завжди ми звикли, що воно б мало накривати територію нашої області. Вони різко впали і різко випарувалися і різко зійшли. Тож висихають не лише криниці, а й річки. У Центрі гідрометеорології фіксують критично низький рівень води практично на всіх річках Прикарпаття. А синоптики кажуть, дощів і далі не варто очікувати. Принаймні на найближчий тиждень їх не прогнозують. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Китай та США зобов'язалися працювати разом, аби протягом наступного десятиліття зменшити викиди в атмосферу. Про спільну декларацію між країнами оголосив спецпосланець США з клімату Джон Керрі під час кліматичного саміту у Глазго. Ці країни – одні з найбільших забруднювачів повітря у світі. Сподіваються, що решта учасників саміту підтримає їх рішення. Передусім йдеться про скорочення викидів метану, потужного парникового газу, а також забруднення від транспорту та промисловості. На Канарах ще один потік лави досяг океану. Виверження вулкану Кумбре-В'єха на острові Ла-Пальма триває вже 7-й тиждень поспіль. Розплавлена магма розлилася пляжем у Лос-Гіресі. Всі довколишні будинки евакуювали. Влада попереджає, що після зіткнення лави з водою утворюється водяна пара з частинками соляної кислоти, що може зашкодити здоров'ю людей. За час виверження зруйновано майже 3 тисячі будинків лавою, вкрито близько 1000 гектарів землі. Майже 7 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. Музикант Елтон Джон отримав орден кавалерів пошани Великої Британії. Урочиста церемонія відбулася у Віндзорському замку. Вручав нагороду сам принц Уельський. Орден Елтон Джон отримав за свою музичну творчість, що триває вже протягом 50-ліття, а також за благодійну діяльність. Співак допомагає збирати кошти на боротьбу зі СНІДом. Орден кавалерів пошани у 1917 році заснував Георг П'ятий на знак визнання заслуг державного значення. Ми хочемо спробувати покласти край СНІДу до 2030 року. Це можливо. Тому, коли я перестану гастролювати, присвячу цьому весь час. Із 1991 року ми зібрали понад $5 мільярда. Думаю, це непогано для невеликої організації. Лондонська галерея Курто відчиняється після 3 років реконструкції. Тут зберігаються картини епохи середньовіччя та раннього відродження. Серед них роботи Сезанна, Ван Гога та Мане. Капітальний ремонт зробили у великій кімнаті. Таку назву має зала, побудована ще 1780 року для Королівської академії. Там проводили щорічні літні виставки. На той час це було одне з найважливіших приміщень для мистецтва Великої Британії. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.